Рада вас вітати на своєму каналі. Я вдома, як ви побачили, я трошки відпочивала. І ви знаєте, в першу чергу, напевно, мені було потрібний цей відпочинок. Я поїхала з дітьми, поїхала з сестрою і поїхала з її дітьми. Дуже добре відпочили емоційно, психологічно, дуже багато гуляли, дивилися на природу. Запам'ятовували цю природу. В Закарпатті дуже таке повітря, дуже гарне. І, знаєте, такі позитивні там емоції. В Закарпатті ми познайомилися рік тому, коли почалася повномасштабна війна, вторгнення в нашу Україну. Так, почалося. І ми туди поїхали, але їхали з такими емоціями, як і всі, мабуть, з такими переживаннями. І думали, ми будемо їхати на тиждень-два, а залишилися майже, ми були там 3 місяці. Так, ну це в тому році. І так дуже близько з ним не знайомились, з Закарпаттям. Але дуже познайомилася з багатою кількістю людей, з якими зустрілися в цей раз. Дуже привітні такі люди. Сподобалось нам все так, знаєте, зустрічають вони. Ну, може, це в нашому випадку, бо деякі от кажуть, що на Західній Україні люди такі трошки не дуже, а деякі кажуть, що гостеприємні. У нас люди, ну, в нашому випадку, дуже-дуже такі, ми спілкуємося, і як майже рік ми спілкувалися, так? І коли ми приїхали, звісно, ми зустрілися з усіма, з ким знайомилися. Закарпаття, знаєте, подобається природою, так, і у них мені подобається, от у людей, да? Є такі традиції, які передають в сім'ї, ну, може, це з мого бачення, так, і молоді люди виконують ці традиції. Ми відпочивали 3 тижні. Так, 3 тижні, ну, да, рівно 3 тижні. І перший тиждень ми, знаєте, приїхали, так, хотіли походити окремо, щоб нікого не бачити. Другий тиждень у нас був тиждень зустрічі. І третій тиждень там почався, це і зараз йде піст строгий, і великий такий піст. І цей тиждень, ну, перша неділя поста, там читався канон Крицького, і я була присутня, і це мене дуже вразило, як там люди до цього відносяться. Я можу сказати, ну, це скажу так же, скажу як, я можу сказати, що там люди такі, знаєте, більш віруючі, ну, може, це в нашому випадку так попалося, може, хтось їздив і в іншому, там інші люди попадалися, але вони такі більш віруючі, і молодь відноситься
до цієї неділі строгого посту дуже-дуже так шановливо, так можна сказати. В першу неділю посту люди приходять в темному вбранні і читається цей канон «Чотири дня Крицького». Так, дуже мені сподобалося. В тому році ми були присутні, і в цьому році мені дуже сподобалося. І в п'ятницю там готують коливо, там є святий, в честь кого готують це коливо. І в тому році я їла це коливо, це така каша, і їла її, і вона мені дуже сподобалася. І в цьому році ми попали, і вона теж дуже була смачна. Ну, ось такі, знаєте, традиції якісь такі передаються. І мені подобається, що і більш таке старше покоління ходить, це все виконує, да, притримується посту, і молодь теж притримується. Там майже всі кафе, ресторани, є пісне меню, хто вживає рибу, хто не вживає рибу, там окремо все це є. І це, знаєте, так, ну, як так, мені сподобалось, наприклад, що у кафе є окреме пісне меню. Кава пісна, все це є. Так що ось такі наші емоції, які я отримала там, звісно, трошки розвіялась від війни. Я ще знову повторююсь, в першу чергу для мене ця поїздка була необхідна. Ну, так, хто витримує, хто рік йде з цією війною і далі собі і так йде, а хто, може, півроку не витримує, йому треба перезагрузитися. А, ну, я відчувала, що мені треба це. Дітям моїм теж, в принципі, сподобалося. Ну, так, ось так трошки відпочили. Там дуже багато магазинів «Копійка». Я вже покажу, що купила в цих магазинах, і «Аврора». Але я вже бачу, у нас «Аврора» відкрилася. Звісно, хотілося щось привезти звідти, то я покажу вже на будь-якому наступному відео. Так що так, відпочили, і тепер в цей ритм треба повертатися. І ми їхали і запустили якраз шахідів. І це, знаєте, так повертає трошки в реальність. Але я думаю, що все буде Україна, і з Божою поміччю війна закінчиться.